Колекцію так званих подарунків від ворога показали українські військові на Луганщині. Це осколки боєприпасів. Біля Новоолександрівки, неподалік Попасної, пройшла ротація бойовиків, кажуть армійці. Нова зміна виявилася менш агресивною за попередню, але режиму тиші все одно не дотримується. Тож на українських позиціях збирають купи осколків від російських снарядів. Ворог посипає нас мінами. Це хвостовики від мін, від СПГ. Ось кулі. Можна по всіх позиціях пошукати. Такі от небезпечні знахідки прилітають нашим захисникам.